Я уточнюю, особисто я, тому що я пишу людям, вибачте, що я уточнюю, чи актуальне ваше замовлення, чи ні. Тому що особисто я буває просто фізично, із-за фізичної втомленості, із-за фізичної об'єму роботи, побачила, що там блимнуло повідомлення, що там хочу замовити, і я його просто фізично можу пропустити. І тому проходить день-два, і вже якось наче писати ваше замовлення, карточка, наче якось некрасиво зразу. Да, так я пишу, уточнюю, чи актуальне, чи не актуальне. Тобто я виходжу з положення так. А ви напишіть, як ви виходите з цього положення, чи уточнюєте, чи зразу пишете ваше замовлення, то-то-то-то. Ну, кожен по-різному, в залежності, яка ситуація у вас. І якщо людина пише, хочу заказати, там, наприклад, 2 літри меду, все, ти зразу пишеш ціна, карточка і все. А якщо 2-3 дні не відповідає, теж можна уточнити.